Спочатку з продуктових зникла гречка, потім сіль. А зараз, якщо і вдасться знайти ці продукти на полицях, то викласти за них доведеться у декілька разів більше, ніж до війни. Чи бояться дніпряни порожніх полицях і чи роблять запаси? Попри дефіцит, народні експерти розкажуть. Зараз буде період консервації, тому однозначно потрібна соль, потім масло, потім сахар, звісно, теж консервація. Крупи теж, але не сильно багато. А взагалі, да, оцей ажіотаж, який планують, що буде влітку, ви як вірите йому, ні? Какой именно ажіотаж? Що не буде харчів, не буде солі, не буде цукру, нічого не буде. Послушайте, ми аграрна країна, як у нас може бути якийсь ажіотаж на продукти? Ну, це ж глупо. Бо ми переселенці, ми тут, скажімо так, тимчасово, і нема на що нам робити такі запаси. Як вважаєте взагалі, це люди створюють ось такий ажіотаж, тим, що скуповують? Чи з чим це пов'язано? Я переб'ю тебе. Кажуть, кому війна, кому ненька рідна. Так що це так і є. Думаємо, що навіть гроші роблять на тому. Бо бачили, на Озерці були на ринку, сіль є в мішках і пропонують купувати великою кількістю і ділити між собою. Ну, нам незручно, ми не купуємо. Нічого не беремо. Ми і так по мірі необхідності, все. А так все гаразд. Живемо як раніше. Думаємо, все буде нормально. Можливо, запаси там консервацію, можливо, будете робити. Ні, я не роблю консервацію. Робите запаси харчів на літо чи ні? Ні. Чому? Я живу одним днем. Ага. А чому вважаєте, що не потрібно так запасатися? Щоб усім хватило. А коли буде щезати, наберемо. Трошки є і досить. Зараз всі сіль купують дуже активно. Ви як берете? Я солью не дружу, у мене дуже малий запас солі. Я стараюсь поменше її. Як вважаєте, потрібно робити на літо ось ці запаси продуктові, там, можливо, консервацію? Та хто його? Ну, ми робили раніше, да, робили. Огурці, помідори таке. В цьому році будете? Та де, ми ж біжемо. Це тут. Як в свій город поїдемо, може, як уроди там овочі, може і буде. Тільки солі ж нема. Робите взагалі от якісь там наперед трошки закупки? Чи? Ну, вже давно купили, як тільки війна почалась. А що купили, розкажіть? Ну, крупи, консерву. Все остальне. А чому для вас було важливо запастися з цим всім? У мене мама старенька, переживає. Тому прийшлось покупати. Сіль ми закупили раніше. А скільки пачок взяли? Ну, пачок 15. Я з Харкова, переселенка, так що в мене не дуже багато грошей. Ну, я бачу, що гречки нема, солі. Сахар дорожчає. Ну, багато я не можу купити, тому що якось воно буде, я думаю. Треба менше їсти і солі, і сахар.